Всім привіт, це канал Залізні Магістралі. Мене звати Олег Василів. У цьому огляді згадаємо останні події на українській залізниці. Так, за останні дні сталося кілька інцидентів, що вплинули на рух поїздів. Окрім цього, також поговоримо про наміри Укрзалізниці купити 20 нових швидкісних поїздів. І наостанок буде матеріал від підписника каналу про дитячий вагон Укрзалізниці. Отже, почнемо з інформації про інциденти. Так, 15 серпня «Укрзалізниця» повідомляла про затримку руху поїздів у ковальському напрямку. Тоді компанія заявляла, що з технічних причин окремі пасажирські поїзди курсуватимуть іншим маршрутом. Зокрема, в дорозі на 4 години затрималися потяги номер 98 Коваль Київ та 88 коваль Запоріжжя. Згодом стало відомо, що інцидент вплинув на графік руху інших поїздів, зокрема, поїзда номер 23 «Хелм київ який затримався на 2,5 години. Тим часом 18 серпня у Стрийському районі дерево впало на вагон приміського поїзда Стрий Івано-Франківськ. Укрзалізниця повідомила, що внаслідок пригоди є травмовані пасажири та залізничники. Всі особи, які постраждали, оперативно отримали першу допомогу. Чотирьох пасажирів із різними травмами забрала швидка медична допомога. Затримка руху поїзда склала 1 годину 42 хвилини, а пасажирів пересаджено з ушкодженого вагона до резервного. 19 серпня на ділянці залізниці Карпати Свалява пасажирський поїзд Київ солотвино наїхав на людину. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола. За словами очевидців, чоловік ніби лежав на колії, коли машиніст поїзда побачив його. Було застосовано екстрене гальмування. На місце прибули медики та поліція. Згодом з'ясувалося, що під потягом загинув місцевий житель 1979 року народження. І ще один інцидент, про який була інформація в мережі, це хуліганські дії чоловіка на станції Київського метрополітену. У соцмережах було розміщено відео, як чоловік сидить на даху першого вагону поїзда метро. У цей час поруч перебували співробітники метрополітену та поліції. Згодом адміністрація підземки повідомила, що дійсно, 17 серпня, під завершення руху поїздів один з пасажирів станції Лісова грубо порушив правила метрополітену, а саме заліз на дах поїзда та відмовився спускатися вниз. Через його дії було зачинено станції Чернігівська та Лісова. Відповідно, пасажири не встигли на останні поїзди. Затримка руху поїзда склала 20 хвилин. Зрештою, пасажир самостійно спустився з вагона. Нещодавно Укрзалізниця заявила, що розглядається питання купівлі нових електропоїздів виробництва південної Кореї. 22 серпня з'явилася більш детальна інформація щодо цієї угоди. Так, Верховна Рада 21 серпня ратифікувала рамкову угоду між урядом України та урядом Республіки Корея стосовно кредитів від фонду економічного розвитку та співробітництва до 2029 року. Далі відбудеться фінальне підписання угоди саме завдяки. Цьому документу і буде можливе придбання нових швидкісних електропоїздів. Компанія повідомила, що загальна вартість програми складатиме близько 450 мільйонів доларів, враховуючи сервісне обслуговування поїздів протягом п'яти років, а поставка 20 поїздів можлива у термін 18-24 місяців після підписання угоди. При цьому попередньо корейські виробники зацікавлені розглянути варіанти часткової локалізації в Україні, що важливо для стимулювання вітчизняної економіки. В Укрзалізниці також зазначили, що збільшення кількості поїздів класу Інтерсіті Плюс це додаткова можливість для подорожей 6 мільйонів пасажирів на рік. Тим часом залізницею вже кілька тижнів курсує дитячий вагон. У перший рейс він вирушив 8 серпня у складі поїзда Харків Єсеня. Дехто з пасажирів, мабуть, вже встиг оцінити новинку. Ну і є також відгуки від глядачів каналу Залізні магістралі. Євген Олегович надіслав світлини, зняті у дитячому вагоні. Можемо більш детально побачити не лише інтер'єр, але й обладнання. Отже, у вбиральнях змонтовані біотуалети, тому вони доступні під час зупинок. Є спеціальні підставки на унітази, щоб дітям було зручно ними користуватися. Пасажирська частина вагону кардинально відрізняється інтер'єром від звичайних купейних вагонів. У кожному купе є навчально розважальні матеріали, верхні полиці, обладнані обмежувачами, що створюють суцільне загородження та обладнані протиударною накладкою. Щоб діти могли розрізняти купе, вони марковані персонажами лялькового театру. У коридорі вагона є інтерактивні плакати, бізіборди з рухомими елементами та дитячі поручні з м'якою оббивкою. Раніше Укрзалізниця повідомляла, що вагон для дітей створили за сприяння дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. До речі, ця сама організація брала участь у створенні дитячих ігрових зон на вокзалах Києва, Харкова та Львова. Якщо у вас є цікаві новини про залізничний транспорт, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. І також нагадаю глядачам про те, що канал «Залізні Магістралі потребує вашої підтримки, це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або коментар під відео Також буду вдячний вам за підписку на канал. І також ви можете стати спонсором і переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єра на каналі. І фінансово підтримати цей ресурс можна через посилання, які ви знайдете в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе.